ще до повномасштабного вторгнення ми в Запоріжжі почали проводити безкоштовні курси з автентичної вишивки. Об'єднали дуже багато людей, робили дуже багато спільних вишиваних проєктів. Сьогодні наші писанки є і у першій леді, і у президента України, і ми передавали президенту Польщі, президенту Америки. Ми вишили дуже багато рушників. Але на День вишиванки, саме сьогодні, вирішили в Запоріжжі створити свій авторський великий вишиваний проєкт. І подарувати вишити писанки для дітей, які народилися саме 18 травня. Це особливі вишанки, особливі писанки. В них закодовано дуже багато всього на родючість нашого роду, на процвітання дітей, на те, щоб наші діти були щасливими. Писанки для дівчаток і писанки для хлопчиків. Красиві. Дуже хочемо вам побажати щастя, радості, здоров'я вам і вашому сину. Хай він росте таким, знаєте, міцним дубочком, щоб він міцно стояв на цій землі, міцно, міцно тримав те, що йому буде попадати до рук, міцно тримав вас, бо він буде вашою опорою, коли ви будете старенькі. Так кажуть, старенькі, щоб він вас міг не піднімати на руках.